Я би побажала нашим військовим сил, наснаги, удачі і тільки перемоги. Здоров'я, мирного неба та перемоги. Це основне. Скоріше би це все закінчилося. Миру, добробуту і щоб всі залишилися живі. Успіхів і повертатися живими. Щоб всі були живі і здорові. Перемоги. Тільки перемоги. Перемоги. Ну, звичайно, бажаю нашим воїнам, нашим захисникам, захисницям, ті, хто і на суші, і на морі, і в тилу, і напередку, звичайно, перемогти, звичайно, повернутися додому живими, неушкодженими. Звичайно, без них ми тут зараз не знаходились. Ми вдячні всім їм, хто захищає наше місто, нашу державу, нашу країну. Я дуже-дуже вдячний всім захисникам та захисницям, тому що багато людей приїхало в Харків, вони бачать отакий зараз трошки мирний Харків, але якщо б не наші військові, такого б не було. Перемоги, і щоб в нас взагалі наладилось життя на краще. Вернутися всім живим, з перемогою, а ми їх усі чекаємо, ми всі молимось. Поскорее возвращаться домой. Вот это самое главное, самое то, чего все хотят и чего давно уже пора делать. Щоб війна скоріше закінчилася та всі вже спочили, наші військові, так, з сім'ями побули. Я би побажав скоріше перемоги. Бажаю всього найкращого, перемоги, здоров'я, щоб всі поверталися живими. Сили, наснаги, терпіння і мирного неба, скоріше. Я б нашим військовим взагалі-то сказала велике дякую за те, що ми взагалі маємо можливість тут знаходитись і любуватися своїм рідним містом. Я вам побажала б, звичайно, здоров'я і перемоги всім нам. Побачитися з родинами, вернутися, щоб все було добре. Перемоги. Тільки перемоги. Триматись. Перемоги, настрою гарного, щоб, щоб мерзли менше, звичайно. І хочеться побажати, щоб вони були військовими, просто були, не воювали. Типу, от хтось обирає собі кар'єру військового, і хай то буде так. Хай не приміняє свої знання в реальному житті. І миру, звісно, миру. У здоров'я, прежде всього, успіхів. Успіхів і, як це сказати українською, щоб їм щастило, щоб всі поверталися живими і здоровими до нас скоріше. Здоров'я, щоб живими поверталися з перемогою. Ну, головне – здоров'я. Ну, як мінімум, хороша погода, тому що вони, як ніхто, залежать від цієї погоди. Скоріше завершення і іменам. Тому, ну, я огромна благодарність. Однозначно. Хлопці, держіться, тримайтеся, ми молимося за вас. Повертайтеся живими.